День города и Покровская ярмарка. Что ждет запорожцев в ближайшие выходные? Как и где будут организованы праздничные мероприятия? Подробности в следующем сюжете. Празднование Дня города начнется в 9 часов 8 октября в районе Центрального пляжа открытием Покровской ярмарки. В этом году в ней примут участие 350 предприятий, почти 200 других производителей. Цього разу востаннє ми проводимо Покровський ярмарок саме в такому традиційному для нас форматі, тому що на часі у нас стоять перетворення, і якщо сьогодні ми вже запускаємо такий слоган, що Покровський ярмарок – це ярмарок номер один в Україні, то ми маємо амбітну мету досягти, принаймні, якщо не наступного року, то якісь перші кроки зробити для того, щоб виводити цей бренд на всеукраїнський рівень. Родзинкою цього ярмарку буде безкоштовне частування мешканців і гостей міста з травами української кухні. Значить, ми передбачаємо приготувати 2500 крилець, які будуть роздані гостям і мешканцям міста. Значить, є наміри, що цей захід буде внесений до реєстру рекордів України. Должны порадовать запорожцев и цены на товары местных фермеров. Крім того, значит, на ярмарці буде визначене місце, де будуть представлені виробники сільськогосподарської продукції області. Ми очікуємо близько 170 машин з сільськогосподарської продукції. Це картопля, овочі, фрукти, зернові культури і таке інше. Ціни на сільськогосподарській ярмарці будуть приблизно на 15-20% нижче. Ярмарка будет расположена на набережной от улицы Тбилисской до Вознесеновского спуска. С 11 часов на каскаде фонтанов «Радуга» начнется программа «К дню города». Также там будут работать различные мастер-классы, выставка «Ярмарка работ народных мастеров», детское караоке, аниматоры, фотозоны, выставка цветов. С 18 часов концертная программа с участием запорожских музыкантов, а хедлайнерами выступят группы «Тартак» и «Тик». Продолжится праздник 9 октября. В 10 часов пройдет казацкая олимпиада. В 300-литровом казане будет приготовлен кулиш.